Добрий вечір, шановні! Саме сьогодні команда «Металіст» 19-25 у повному складі, тому що разом з командою тут найвідвідніші шанувальники. Ті, хто є рушійносцями будь-якого спорту, ті, хто залишаються відданими кольорам своєї рідної команди. Давайте всі разом, так само гучно, як і на стадіоні, вітаємо один одного! Добрий вечір! Неймовірно, зараз трошки розігріємося. Перш ніж побачимо, привітаємо саме тих, хто сьогодні дарує нам прихильність своїх друзів, за яких ви щасливо вболіваєте. Саме цих ми побачимо трохи згодом, а зараз я пропоную розігріти перший приз, розіграти перший приз найгучнішому вболівальнику. Отже, давайте почнемо з найгучніших області. Хто зможе найгучніше? Отже! Це дуже потужні обласки, майже, але давайте саме так, як на стадіоні. Давайте, як ви вмієте. Отже, 1, 2, 3! Друзі, що ж, ну, давайте тепер, після обласки ми ще щось вміємо, я знаю точно, гучно спробуємо закричати, ніби зараз ви побачили найочікуваніший гол. Домовилися? 1, 2, 3 і... Це важко, я навіть не знаю, як можна так просто визначитися. Давайте останню фазу, таку одночасно, ваші обласки та гучні крики. Дівчата, будь ласка, виходьте до нас на сцену, ви нам потрібні. Важко нам дівчата сьогодні, будь ласка. Бо, знаєте, я можу побачити, почути, хто найкрутіший. Дівчатки, де наша дівчатка? Дивіться, які дуже красиві дівчатка в нас є. Отже, будь ласка, мені дуже потрібна ваша. Бачите, коли вам бачить дівчатку, ми вам обладують. Нам дуже потрібна ваша дівчатка. Зараз, буде водночас плескати в долоні та дуже голосно кричати, ніби ми побачили гол. Нам потрібно побачити, хто найкрутіший вболівальник. Зможемо? Отже, 3, 2, 1, і... Послухайте. Так? Ти також його бачиш. Він в жовтій футболці. Другий з того краю. Виходь до нас! Отже, ви бачили, як він полював. Друзі, це найкрутіший, найгучніший, найпотужніший полювальник нашої шановної команди. Бачите, який він щасливий. І що зараз? Звісно, як ми обіцяли, вже почнемо з подарунки. І це перше новинне, яке ми подарували. Привіт, подивимося до нас. Привіт, як тебе звати? Ілля. Ілля, ти отримаєш сьогодні перший подарунок на цьому святі. Будь ласка, це тобі! Можна всі сьогодні дякую, тобі подарунку. Отже, шановні, це тільки початок сюрпризів та подарунків, які чекають на вас сьогодні. І перш за все, ми хотіли визначити всіх найвідданіших шанувальників, які серцем і душею завжди з командою «Металіст» 19-25. Друзі, давайте привітаємо і нагородимо сертифікатами на безкоштовний абонемент найвідданіших учасників клубу вболівальників, що з нами більше 3 років. Під ваші гучні обласки сертифікатами нагороджуються. Мова футбол, голос ФМ, підіймаємося до вас на сцену, будь ласка. Чи є представники? Відразу підійматися на нас, хто чує своє прізвище або назву мови. Марія Борозинська, є така. Ігор Брюнів. Виходьте до нас, чуєте своє прізвище, і ви є серед вболівальників. Богдан Варич. Павло Трандилов. Друзі, хто чув своє прізвище, відмайтеся до нас, бо ми так не дамо вам сертифікат. Олександр Дірачов. Сергій Єре. Марія Івашина. Олексій Коваль. Олександр Лаптєв. Володимир Ляк, Олександр Ляшенко, Інна Мальована, Олександр Мальований, Олександр Малуй, Роман Маляк,
Віталій Нікітченко. Ми всі чекаємо тут на сцені. Ілля Осипов, Олександр Остапченко, Сергій Панасенко, Андрій Павлов, Олександр Кусецький, Вадим Куренко, Євген Рєвого, Андрій Саватєєв, Світлана Сергієнко, Микита Сидора, Олександр Скорик, Олександр Смирнов, Віталій Стемлер, Олександр Стороженко, Леонід Ригубов, Максим Трушечкін, Ігор Черкаський та Олександр Шоповал. Отже, деціли можна ближче відходити до нас, щоб кожен з вас обов'язково отримав сертифікат. Зараз бачите, це дійці, кожен з вас обов'язково це отримав. Друзі, можна обов'язково привітати цим людям більше 3 років з нами, більше 3. Отже, дякуємо вам за це. Отже, дуже дякуємо нашим щирим фанам. Серед нас є такі фани, які можуть передбачити будь-що. А ми дуже вдячні, якщо по своїх прогнозах вони додали подальші перемоги металісту 19-25. Але це трохи згодом, точніше вже цієї неділі. Але про це також трохи згодом. Зараз ми нагородимо переможців конкурсу прогнозистів. Отже, зустрічайте обласками. Третє місце під між собою. Агачан, Ні, Кріпіс та Олексій Компіс. Чи є в залі серйози? Хочемо вас бачити, будь ласка. Третє місце, ми чекаємо на вас. Третє місце серед цих людей. Будь ласка, доходимо до нас. Продовжуємо друге місце. Друге місце Микита Сидора. Чи є у вас? Чи є в залі? Будь ласка, підійдіться, якщо є, щоб ми вас бачили. Ні, вибачте, ні. Отже, і переходимо до першого місця. Переможцем стає Олександр Мальований. Дякую, що ви його сьогодні з нами мали. Ми знаємо, що він переміг у цьому. І я сподіваюся, що нагорода знайде свого героя. Отже, друзі, ми їдемо далі. Якщо ви не отримали ніякого призу, то саме зараз у вас є причудова нагода, тому що ми підготували для вас декілька питань щодо футболу, і ми з задоволенням вручимо призи за правильну відповідь. Отже, я поставлю питання, і той перший, хто в залі відповість правильно на це запитання, отримає подарунок. Домовились, це, мені здається, не важко, я розумію, що кожен з вас знається на історії команди. Отже, перший варіант. З яких країн у нашій команді були або є зараз легіонери? Бразилія, перша відповідь, раз. Боснія та Герцеговина, два. І Аргентина. Ні, так. Була Бразилія, Боснія та Герцеговина, а також... Нігерія, хто сказав? Будь ласка, третій приз можна сюди. Важно не дати. Зараз наші дівчата в першому ряду. Підніміть руку, хто ж вас бачили. Важно не дати приз. Дівчата зараз туди в зал, будь ласка. Знаходьте цю людину, яка нам показує руками, що вона відповіла вірно. Продовжуємо. Давайте наступне питання, друзі. Хто був першим міжнародним суперником? Яка команда? Будь ласка, відповідь гучно, що ми чули. Хто був? Барселона? Ні. Хто був першим міжнародним суперником? З якої країни, яка команда? Казахстан? Ні. Яке? Англія? Ні. Англія – то інша історія. Іран? Ні. Хто пам'ятає країну та назву клубу? Італія? Ні. Турція? Білорусь? Ні. Як? Данія? Ні, то була не Данія. Хлопці все це чують і переймаються, розумієте? Молдовія!
ваша дівчатка, то віддайте її обласки трубі. За такі капець знання. Важно, їдемо далі. Їдемо далі. Найбільша перемога в історії. З ким? Це правда. 12-0 був рахунок ФК «Сторожниця» у березні 17-го року. Будь ласка, Шкодову Красеню, присвітайте восьмі наших нагальових сусідів. Тобі не суть, це чесно призів для вас. Наступне питання, наступний приз. Російський командний вовик УПЛ майбутнього сезону наша команда грала у офіційних чи товариських матчах. Сім, ні, чотири, ні, три, дев'ять, хто сказав? Будь ласка, ось, перший, хто сказав, і другу, будь ласка, цей вчений хлопець, будь ласка, що тобі наступний приз, дев'ять клубів, так, Колос, Десна, Дніпро, один, Львів, Рух, Інгулець, Мінай, ВС, Чорноморець, ось вони. Наступне питання. У кого з іншого складу команди на рахунку найбільше офіційних матчів за клуб? У кого? Так, ну так, так. Перший хто? Сидоренко, так, скільки матчів? Сім? Сім і найбільше? 55, ти не повіриш, трошки більше, 56, так, 56 матчів, і хто другий? Ні. Шершин, ну так, хто вгадався на красі, двом парубком красивим, будь ласочка, призиви дайте за. Так, друзі, це правда. І останнє вже питання для вас, на яких харківських стадіонах в 19-25 проводив офіційні матчі. На яких? Металіст раз. Сонячний два і... Ось, хлопці точно знають, будь ласка. Тій красень у Панамі. Він дуже давно чекає на свій приз. Він знає, мабуть, все, що можна знати про команду «Металіст 19-25». Тож, будь ласка, підніміть руку, щоб наша дівчатка знала, кому нести ті призи. Отже, шановні, ну, дуже непогану швидкість ми з вами набрали в подарунках. Будемо їхати далі. Знаєте, що в нас їх багато, але... Бути шанувальником – це, а вже ж, дуже круто. По-чесно та відповідально. І ті, хто вже давно з командою, напевно, багато чого знають про історію, кроки і розвиток клубу. Але якщо ви нещодавно долучилися до армії воєвальників, то вважаю, що потрібно знати вам важливі та цікаві факти про улюблену команду «Металіст 19-25». Тому увага на екран! Давайте разом поринемо у життя клубу. Клуб заснований 17 серпня 16-го року. 21 серпня відбувся перший матч у селі Володимирівка Кіровоградській області. Наша команда перемогла місцевий Інгулець 3 з рахунком 1-2. З 27 серпня перший домашній матч на стадіоні «Металіст» клуб приймав Житомирське Полісся. Матч відвідало 6652 глядача. 25 січня 17-го року стартував унікальний для українського футболу проєкт «Клуб вболівальників». 6 квітня 17-го року домашній матч проти «Солі Плюс» зібрав 9831 глядач, що стало рекордом чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. Сезон 16-го року
За підсумками сезону «Металіст 19-25» став переможцем групи «Б» чемпіонату серед аматорських команд, чим забезпечив відбір до чемпіонату другої ліги. 25 січня 2017 року за перше інвестування клуб вболівальників об'єднав 470 учасників. 17-го року домашній матч проти команди «Дніпро-1» становив рекорд відвідуваності сезону другої лізі ПФЛ – 14521 глядач. Сезон 17-18 року за підсумками сезону «Металіст 19-25» зайняв друге місце в групі «Б» чемпіонату другої ліги ПФЛ та отримав подібку до першої ліги. Сезон 18-19 знову домашній матч проти команди «Дніпро-1» встановив рекорд відвідуваності вже у першій лізі ПФЛ – 22362 глядача. За підсумками сезону команда зайняла четверте місце. Сезон 19-20 знову рекорд відвідуваності ліги. Домашній матч проти команди «Минай» зібрав 9611 глядачів. За підсумками сезону команда зайняла сьоме місце. Сезон 2021 за підсумками сезону команда зайняла третє місце та отримала путівку у вищий дивізіон українську прем'єр-лігу. За традицією, рекорд відвідуваності ліги домашній матч проти Чорноморця зібрав 13134 глядача. Все тільки починається. Ваші обласні металісти! Дорогі друзі, мені здається, що ми вже дуже добре вивчали свої знання, добре розігрілися і нарешті готові привітати тих, хто робить все заради того, щоб у вас були тільки позитивні емоції. Шановні вболівальники, зустрічайте «Металіст 19-25». Я запрошую сюди Володимир Денис Іванович Васильович. Євген Качук. Запрошуються три захисники. Юрій Батюшин, Владислав Медведко, Дмитро Кравченко, Артем Гарлок, Олег Голодюк, Антон Сарі, Дмитро Христій. Запрошуються нападники. Віталій Кома, Валерій Плашко. Запрошується тренерський штаб, тренер фізичної підготовки Андрій Шабанін та Михайло Стороженко. Тренер воротарів Сергій Гульмаков. Помічник головного тренера Олександр Коваль. І головний тренер. Футбольну сім'ю поповнило одразу всіма новими гравцями, що підсилить нашу команду стартову в УПЛ. Для представлення новачків запрошуємо на сцену генерального директора клубу Ярослава Вікторовича. Давай, будь ласка. Чи готові зустрічати нових людей? Ми завжди готові зустрічати нових людей. Дякуємо за присутність такого багатого контингенту. І давайте, друзі! Отже, саме зараз їх зустрічаємо тут. Наші команди Денис Шеліхов, воротар. Захисник. Віталій Єватов, захисник.
Питання, що ні.
хороший нападающий, но у нас не получилось их победить, так идти. Но работа в этом направлении продолжается, поэтому, думаю, приятный сюрприз. Дуже дякую за відповідь. Наступне питання, будь ласка. Запитання депутату з Косівця. Як давно ви чули про нашу команду і як ви тут показалися? Отже, хлопці, будь ласка, признайтеся, хто саме з вас в Косівці реагують? Я правильно зрозумів питання? Доповість новачків чи? В нас є людина, яка може перекласти питання та сповістися ще на дорогі, будь ласка. Главному тренеру, их два адресованные с чата и гостевой книги, попытаюсь сформулировать. Вопрос первый. У нас 7 новичков, которые сейчас представлены. При этом в контрольных матчах в условно основном составе у нас играл в основном состав прошлого года с ротацией только на позиции правого вингера. То есть это значит, что на данный момент пока новички еще не до конца понимают схему или просто... Те игроки, которые у нас были, они не слабее, то есть не усилят нынешний матч. Спасибо за вопрос, это очень интересная тема. Ну, чтобы команда была свой почерк, и игра должна быть сыграна, правильно? Сыгранная команда, сколько на это время уходит, на ваш взгляд, чтобы команда сыграла? Ну, полгода где-то. А то и год, правда? Ну да. Где мне пробовать ребят на разных позициях, в каких играх, как не в этих контрольных? Вообще футбол это сплошной тренер. И, ну, наверное так, тренерский штаб это как художник, да, он рисует картину. Он попробовал одними красками, никто попробовал другими, никто не хочет. Ну что-то не то, да? То есть он постоянно в поиске. Это я не говорю именно за себя, это я за всех моих коллег, которые очень хорошо здесь работали до меня. Вот. Мы все время будем находиться в поиске. Но я вижу современный футбол, что каждый футболист умеет играть на разных позициях, на разных. Потому что то, что мы предлагаем команде, это постоянно смена места. Постоянно. Если у нас подключился, к примеру, защитник, то защитник смещается сюда, нападающий отрабатывает в центральной части поля. Они должны иметь представление и навыки о той или иной позиции. Поэтому ничего страшного, это естественный процесс, и я говорю, мы все время находимся в поиске. И второй вопрос. Нам предстоит довольно-таки сложный календарь стартовый. Если взять отрезок из первых 7 матчей, да, какой результат вы сами считали бы
достойным, насколько очков нам нужно набрать, чтобы вы считали, что это вот достойный старт премьер-лиги? Чего вы берете 7 матчей? Можно взять 10 или 3 или 1. А можно пол взять? Можно? Ну почему 7 цифр возьми? До 1 сентября просто цифра. До 3 сентября, даже до окончания трансферного окна. Просто так. Ну там по регламенту, потому что после трансферного окна еще можно подписываться. Ну да. Ну, мы находимся в поиске. Как? Что значит меня устраивает? Меня устраивает, когда команда показывает хороший футбол, тот, который нравится болельщикам. И при этом добивается хороших результатов. Вот это команда. Дякую за завдання, за втішні, дорогі друзі. Ще є можливість поставити особисті ваші завдання, тому що цікаво. Будь ласка, є питання. Передайте, будь ласка, мікрофон зараз. Честно, мы над стандартными положениями еще не работаем. И вот эти три дня, которые у нас есть, мы как раз выделим этому компоненту. Потому что вы правы, очень мало нужно. Хотя мы знаем по статистике, со стандартным положением забивается порядка 30% всего. Ну, просто команды соперника будут такие, что стандарты, возможно, будут основные. Основной источник очков. Стараемся. І сам сьогодні може отримати власну відповідь. Будь ласка, чи є ще питання, чи там каже, чи є питання? С использованием планов и так далее. Для этого нужна быстрота, техника и так далее. Вот хотелось бы видеть такую более агрессивную игру прямо в первой игре с рухом и в дальнейшем во всем чемпионате. Чтобы поменьше было сбросов назад, поперек поля и так далее. Надо больше играть на... больше будет атак, больше будет возможности добиться. Хотелось бы, чтобы этого хватило. Спасибо. Если вы разделяете эту точку зрения, то, пожалуйста, выступайте. Могу задать еще вопрос. Это как, не то что вопрос, это
Просто, ребята, вспомните игры против Минаи и против Агробизнеса в этом сезоне, против Минаи в прошлом сезоне. Вот такую игру мы хотим видеть как можно чаще. Вот она вдохновляет, после нее не хотелось уходить со стадиона. Дуже дякую, що ви дуже молодці, що це питання йшло до компліментів, це дуже приємно. Чи є комусь щось додати, що сказати, чи можемо продовжувати наш сьогоднішній вечір? Є ще питання, будь ласка. Будь ласка. До кого буде твої питання? До головного тренера. Буде ли ще підписання в цьому трансферному окні? Мы ведем себя в Амбурге, пока на данный момент я ничего не могу сказать, потому что не боится. Мы стараемся усилить позиции, которые требуют команды, но пока дается нам очень тяжело. Вопрос по Алтынию. Можно несколько слов о тактическом построении команды и рисунке игры? То есть будет приоритет владения мяча, удержания или же, допустим, будет быстрый переход в атаку, длинные передачи, опять же, удачный сет или больше кроссы и фланги, включили, допустим, защитника. Несколько слов о тактическом построении команды. Ну, мы есть предыдущий сезон, играли по одной схеме, чтобы забить. Первый круг, понятно, у нас не получился, я понимаю, критика болельщиков, как бы много ребята чувствует, все прекрасно понимает. Когда это подъеду, да, я это воспринимаю, но и вы должны понимать, что когда тебя не принимают команды на дожди, это самое неправильное. Потому что как мы будем играть, конечно, это все зависит от ситуации. Смотря, ну, если переходить на тонкость, да, смотря в какой зоне будем убирать мяч, выгодные или позиции нашей крайней нападающих. Конечно, самый эффективный. Какой команды? Ну, мы будем учитывать нюансы, потому что всегда при подготовке мы учитываем слабые стороны соперника, к примеру, берем центральную защиту. Понятно, что с одной стороны играет Спартак, с другой стороны должен играть Левша, если этого у команды соперника нет, мы стараемся принимать такой удобный ног, ну, как бы на подготовке атака, ну, все эти детали мы учитываем. Начать сильно лайк. То есть, ну, нужно, да, тут очень осторожно, нужно подходить. Но свои игры, все равно, как бы там ни было, пусть это останется, ну, на нашей скорости, наши не будем отходить. Но все равно, как бы не зависит, дочислить, надо с ним, но все равно будет пытаться. Какой он будет, мужчина пожелал, как бы быстрый подход, быстрый подход. Что у нас? Черноморцам было много возможностей быстро переходить, когда команда два тайма стояла сзади. Но я понимаю, как бы, ну, чей хочет, чтобы команда играла. А если нет, то сложно. Поэтому и приходится делать много подготовительных передач. Добрый вечер. Хочу, у меня такой вопрос. А можно попросить встать всех игроков команды, кто не женат? Стережіться, хлопці, на виході, бо може бути все, що завгодно. Ой, ще після цього питання посиклося. Зараз будемо. Всім добрий вечір. У мене вопрос асистенту главного тренера Олександру Ковалю.
У вас є син, він являється популярним тренером. Не думали ли ви його пригласити на відео, щоб він записав з команди і тим самим популяризував команду? Дякую. Будь ласка. Добрий вечір. Така мисля була, що це все зробити. Поки є можливості не приїхав, то якщо така можливість буде, то треба все обсудити, що там буде. Дуже дякую, що все можливо. Все можливо. Хто ще? Хто? Чи у вас ще питання? Один, два, три. Хочеш, хто готовий? Є питання, будь ласка. На балконі, дівчатка, якщо можете, передати мікрофон. А хто капітан команди і по якому принципу вибиралась? Це питання до кого зараз? Це, ну, хто може відповідати, пусть відповідає. Хто може відповісти на питання, як обирався капітан і чому саме вибиралась? На даний сезон капітан ще не вибирався. А які кандидатури є? Болельщики можуть поучаствовать в виборі кандидата? Ну, конечно. Ну, я считаю, что только когда сами игроки должны больше выявить лидера, то поведет и свои. То есть это игроки будут делать, это не вы будете делать, да? Говорю, это будут делать игроки, да? Сугубо они. Мы посмотрим. Все равно. Или это помощник ваш в команде? Это у нас все будет в диалоге. Спасибо. Мы решим и постараемся найти самое оптимальное решение. Дякую за цікаве питання. Дякую. Ще є хто ще, хто готовий питатися, будь ласка. Віджимання. У мене вопрос. Сируха точно починає? Или Володя все ще буде? А до кого зараз це питання, скажіть, будь ласка? Чи потребує це питання відповіді, скажімо, як ви вважаєте? З руху, так. Якщо вам цікаво, є більш конструктивні питання, друзі. Отже. Так, є ще питання. В этом сезоні дуже важливо, що я розумію, як ми всі надіємося, ми закріпимося в Українській прем'єр-лізі, але є ще такий турнір, так що в Україні будуть, і мені виділа состав. Це до кого? Вопрос, і ми на плану України. Будь ласка. Це дуже цікавий турнір, і не підказуємо, тому що в певній зустрічі состав, як правило, на Ролісті. Губки проявить себя как можно лучше. Получится или нет, очень много зависит от жилета. А если так сложится, что мы по проходящей сети турнира встретимся с другой харьковской командой, немало известной, интересно было бы сыграть харьковской дерби в этом сезоне? Я думаю, всем будет интересно. Дякую, друзі, оплески всім, хто ставив питання, а також, звісно, всім, хто відповідав, особливо головному тренеру, який сьогодні розповів дуже багато. Дякую, дякую. На жаль, час вище головного питання. Ми продовжуємо із... Треба, так? Ну, режисери кажуть, що одне питання, будь ласка, можна поставити. Дівчатка, відійдіть мікрофон, будь ласка. У мене вопрос Юрію Батюшу. Вибор капітана, понятно. А скажите, как выбор капитана на лицо? И останетесь ли вы в этом сезоне? И сколько голов вы стали ставить вам? Так, а что можно? Я первый. Ну, по поводу пенальти, это всегда выбор тренерского штаба, это команда решает. А по поводу количества голов на сезоне, конечно, это было максимально. И прежде всего помочь команде завоювати місце, як можна лише. Дякуємо. Чи є ще перелову мене, чи може приходимо далі? Що ви скажете? Є питання. Все, далі. Ой, так, є питання. Будь ласка. Дуже важливий поглядальник. У мене вопрос к командиру. Хто буде
Ще раз відбувають на воротах сезоні. Будь ласка. Это, наверное, к тренеру по вратарям, потому что я не полностью верю. Но я могу сказать, что у нас три хороших вратаря. Здравствуйте всем. Да, я в Москве мощных вратаря. Будут играть, я думаю, на остановке, когда я должен вам тренера обучить. Що, все, ну все так. Отже, будь ласка, ваші оплески, всі, хто питався, і всі, хто питався, на зазвичай дуже важливо. Дуже приємно, що вас скільки коротко, скільки питань знімаєте. Отже, друзі, як і обіцяли, сьогодні в нас за реєстраціями вашими пройде розіграш дуже цінного подарунка. І зараз на цю сцену я запрошую людину, яка мені буде в цьому допомагати. Я бачу, що в першому ряді є вболівальник молодий. Будь ласка, чи можна вас запросити до нас до себе? Мені дуже потрібний помічник. Будь ласка, проходь до нас. Будь ласка, ну все вже є. Будь ласка. Бачите, він має форму. Нікіта, зараз ти будеш дивитися, що все було чесно. Дивіться, в нас є 43 реєстрації, бачиш, від 1 до 43. Ми беремо цей генератор, отже, показуємо, що він працює, друзі, бачите? 1, 2, 3, все працює. Зараз почекаємо на рекламу, як ви розумієте, таке також буває. Отже, зараз ми тобі дамо натиснути, і та цифра, яка там з'явиться, та людина з нашого списку отримає одну. Готові? Боже, будь ласка, щоб всі бачили, тисні згенерувати. Номер один! Як він це зробив? Я не знаю, друзі. Мені здається, там можна побачити це. Так? Номер один. Бачить не тільки в першому ряді. Отже, це людина, яка має телефонний номер 066-11-973-29. І звук цю людину. Передаш? Дякую. Агаджан Пілоян. Чи є така людина з нами зараз? Ось сьогодні вдруге з'являється на цій сцені задля подарунку. І це саме тобі. Будь ласка, ось такий крутезний подарунок від нас. Дякую тобі. Все по-чесному, ви бачили, як все це коїться. Друзі, дуже дякуємо. Ну що ж, друзі, футбол – це найдивовижніший вид спорту, відомий у всьому світі. Він не залишає байдужим нікого. Одного разу, побувавши на стадіоні, хочеться повернутися в цю атмосферу ще. Футбол затягує, захоплює, викликає масу емоцій, надихає та дивує. Саме ви, вболівальники, зробили футбол таким видовищним і атмосферним. Ви – колосальна підтримка для команди, рушійна сила і головні мотиватори. Ми дякуємо кожному з вас, дорогі вболівальники. Це оплески вам! Будь ласка! А також, шановні, ми запрошуємо всіх підтримати наших хлопців вже цієї неділі, 25 липня о 17:00 на стадіоні «Металіст», де відбудеться перший матч УПЛ між нашою командою. «Металіст 19-25» та командою «Рух місто Львів». Чекаємо на вас! Нагадую, нам дуже потрібна ваша підтримка. Отже, саме зараз усіх бажаючих ми запрошуємо сфотографуватися, взяти автограф і ближче поспілкуватися з улюбленою командою. Дякуємо вам!